три кроки перевірки справжності банкноти. Крок перший. Перевір банкноту на дотик. Відчуй банкнотний папір та рельєфність зображень. Крок другий. Подивись на неї проти світла. Перевір водяні знаки. Перевір наскрізний елемент. Крок третій. Зміни кут нахилу. Видно, як елемент змінює колір. Перевіряй декілька елементів захисту. Попроси іншу банкноту, якщо сумніваєшся у її справжності.